нас тепленько, Рома бігає. Треба з нього куртку зняти. Рамульчику. Рамульчику. Ти будеш знімати чи вдінеш? Давай вдінемо, давай. О, все вже зняв. Перепалочку. Давай бабушки куртку, давай. Палочку загубив. О, так, все. Пішли покладемо, Ром. Пішли покладемо курточку, а потім прийдемо сюди, будемо гратися. Пішли курточку покладемо, пішли. О, так, молодець. Ти молодець. Пішли куртку покладемо, пішли. А потім будеш бігати. Так. Брось капа. Все, не треба вам. Вставай. Рамуль, вставай. Не підходь до дівчинки, не підходь. Да-да-да, дівчинка велика, хай грається. Не підходь. Йдемо на машинку, пішли на машинку. Пішли на машинку, пішли. А дівчинка велика, хай грається. Не чіпай, не чіпай. Все, ти там. Дівчинка покатається, потім ти покатаєшся. Не підходь, я кажу. Не треба дівчинки заважати. Іди до машинки. Будь ласка. Да, хай дівчинка покатається. А потім ти покатаєшся. Диви, он ціла машинка. От грайся на машиночці. Давай, грайся. Да, дівчинка хай покатається. А ти там пограйся. Одна якось зачарована дівчинка дивиться.